Шановні телеглядачі, вітаю вас у програмі «Бізнес-ліга». Сьогодні ми обговоримо найцікавіші поєдинки восьмого туру, оберемо кращих гравців, а наостанок покажемо найкрасивіші голи першого ігрового вікенду 2014 року. Наш огляд стартує поєдинком ФК Яблунів-Каманзана. Гості з перших хвилин взяли ініціативу в свої руки і почали раз по раз загрожувати воротам суперника. Яблунівка час від часу відповідала, однак все-таки пропустила першою. Сергій Конопчук не втратив гольового запалу і точним ударом в дальній кут забив дебютний м'яч Ліги А у новому році. Після голу Манзана продовжила натиск на ворота суперника і мала декілька непоганих можливостей подвоїти рахунок. Та у середині першого тайму господарі почали вирівнювати гру і частіше загрожували голкіперу суперників. Che coño estás hablando, tío? De qué hablas? De qué coño estás hablando, tío? Згодом це принесло свої дивіденди. З центральної зони точно пробив В'ячеслав Довика і зрівняв рахунок у грі. Яблунівка почала розкутіше грати попереду та майже відразу забила ще один м'яч. Після швидкісної атаки у воротах гостей розписався Олександр Бичков. Та не встигли гості як слід порадіти другому м'ячу, як відразу отримали гол у відповідь. Смоловик скористався розгубленістю суперників і відновив паритет у грі. По перерві активніше заграла Яблунівка, команда увімкнула високий пресинг і змусила суперника грати від оборони. Господарі почали частіше турбувати голкіпера Манзани, однак він у найвідповідальніші моменти свою команду завжди рятував. Гості ближче до середини другого тайму почали знаходити свою гру. На 23-й хвилині Смоловик оформив дубль і вивів Манзану вперед. Після забитого м'яча гості могли ще раз засмутити голкіпера гостей, однак Яблунівка всі загрози впевнено ліквідувала. До того ж господарі гості відповідали в атаці, та у захисті Манзану раз по раз страхував Юрій Балашов. У заключній частині матчу гості підловили Яблунівку на контратаці, і після швидкісної комбінації хетрик оформив Євген Смоловик. 4-2 – трудова перемога Манзани. Задачи высокие, только первое место, надо догонять, 4 очка отрыва было перед сегодня. Свою задачу выполнили, будем теперь ждать осечки конкурентов. Да, мы ожидали, что будет сложно играть, тем более у их тренера вчера сын родился, они ему хотели, понятное дело, преподнести подарок. Ну, подарок, я думаю, они галстук ему купят, а мы отметим рождение его сына в раздевалке за бокальчиком пива тоже, думаю. Доволі спокійно розпочався поєдинок між Arthur Music та Білугою. Гості з перших хвилин почали диктувати свої умови, щоправда, музиканти не знітилися і прийняли пропозицію грати в атакуючий футбол. Та свою справу поєдинку зіграла майстерність. Чепорнюк нагадав про своє вміння реалізовувати моменти і ще на старті засмутив голкіпера суперників. А через хвилину Сергій повторив свій успіх, красиво забивши ударом з льоту. Після двох швидкісних м'ячів Білуга повністю контролювала гру і спокійно довела перевагу до 3 голів. Чепорнюк забив м'яч в роздягальню і оформив хетрік. На останніх секундах першого тайму гості могли збільшувати розрив рахунку, однак за музикантів зіграла поперечина, яка залишила рахунок незмінним. Після поновлення гри музиканти відразу ж отримали змогу відквітати один м'яч. Пачев потужно пробив з точки і відновив інтригу матчі. Та не втомився вбивати інтригу Сергій Чепорнюк, який накрутив захисника і вчетверте розписався у воротах господарів. Arthur Music після пропущеного голу відразу ж кинулись в атаку, і Сергій Погорілий скоротив відставання до 2 м'ячів.
Та жорстка гра в захисті зіграла з музикантами злий жарт. Господарі заробили 7-й командний фол. Щоправда, Шпичка удар з точки не реалізував. Та вже наступній атаці помилку капітана виправив Олег Шайтанов, який зробив рахунок 5-2 на користь Білуги. А через хвилину Шпичка сам вибачився перед партнерами і красивим ударом з точки поставив крапку у грі. Заключна частина матчу була також за гостями, однак збільшити розрив у рахунку команда не змогла. Було багато боротьби во втором таймі. Так как первый тайм мы закончили, как бы ведя в счете 3-0, во втором тайме команда Артур Мюзик постаралась как можно быстрее сократить расстояние в счете, и было много атак, много борьбы, ну и, соответственно, много фолов, много фолили. В центральному поєдинку 8-го туру в надважливому протистоянні зійшлися Хіт і Capital Trade. Господарі з перших хвилин запропонували супернику високий темп. Хіт швидко переходив з оборони в атаку і активно грав через фланги. Особливо агресивним був лівий фланг, через який доволі часто проходили стрімкі атаки. Та за іронією долі гольова небезпека неочікувано прийшла з протилежного краю. Передача з правої бровки знайшла ногу Ігоря Борсука. І капітан без вагань послав м'яч у ворота гостей. Після зміни рахунку обидві команди додали в швидкості і небезпечно відповідали одна одній гольовими моментами. Сміливіше діяли господарі, однак, попри непогані нагоди, рахунок у матчі залишився незмінним. У другому таймі Хіт продовжив шалений натиск на ворота суперника і майже відразу подвоїв рахунок. Корнійчук неочікувано пробив з лівого флангу і вкотре засмутив голкіпера гостей. Після цього господарі відійшли в оборону, а капіталісти навпаки почали ризикувати в надії знайти свій момент. Та фортуна вирішила посміхнутися господарям. В заключній частині матчу Дмитро Шувалов різким ударом з лівого флангу встановив фінальний результат. 3-0 – впевнена перемога Хіта. Показали хорошую игру по качеству, мне все понравилось. Команда сыграла очень достойно, по пятибалльной ставлю 5. Ну и не умаляя заслуги соперника, хочу тоже им сказать спасибо за игру. Там играют хорошие футболисты, люди первой лиги. Ну, сегодня мы были сильнее, я думаю, справедливо. Много было потеряно в первом круге, и я думаю, очень настраивались на эту игру. Результат должен был быть только положительный, тем более с командой Capital Trade у нас на протяжении 2-3 лет тяжело складываются матчи. Ну, я думаю, сьогодні ми перервали цей плохий порог і доказали, що ми сильніші дійсно. Після 8 турів лідерство у Лізі А продовжує утримувати Білуга. На другій стрічці – Хіт. Трійку кращих замикає Манзана. На четвертій позиції залишається Capital Trade. Внизу турнірної таблиці – Гріфін, Яблунівка і Артур Мюзік. Щодо голеодорів Ліги А, то на першу сходинку здіймається Сергій Чепорнюк. В активі Буцька, Ткачука і Зборовського на один гол менше. Символічна збірна 8-го туру Ліги А має такий вигляд. Восьмий тур майстер-ліги розпочинає поєдинок Шатопивоварні та Білуги-2. Доволі неочікувано, та перші хвилини прийшли за переваги господарів. Пивовари агресивно грали попереду і ще на старті першого тайму Ігор Логвойда вдало зіграв в атаці та вивів свою команду вперед. Після цього гості почали прокидатися і підтверджувати реноме фаворита. Після швидкісної атаки Олег Шуст в падінні заштовхнув м'яч в ворота і зрівняв рахунок у грі. Після цього Білуга-2 увімкнула серйозні швидкості і почала агресивніше йти в напад. Та пивовари витримали натиск суперника і навіть змогли вийти вперед.
Лагойда красивим ударом поклав м'яч в нижній кут і записав дубль на свій рахунок. Гості намагалися відігратися ще до перерви, однак на відпочинок команди пішли за мінімальної переваги господарів. В другу половину гри вдало розпочали пивовари. Шато підловили суперника на контратаці і вихід віч-навіч без проблем реалізував Андрій Беренсон. Після пропущеного голу «Білуга-2» пішла ва-банк. Команда притиснула суперника до його воріт і чекала на помилку господарів. Пивовари, в свою чергу, фізично виснажились і почали не встигати за діями рестораторів. На 21-й хвилині Костенко відіграв один м'яч. А через 2 хвилини Олег Шуст відновив рівновагу у грі. Третій гол став переломним. «Білуга-2» відчула свою гру і до фінального свистка ще двічі засмутила суперника. Микола Костенко продемонстрував своє гольове відчуття і оформив хет-трик у матчі. У підсумку 5-3. Гольова перемога «Білуги-2». В інших матчах майстерліги «Люксоптика» не помітила фаворит груп. «Кепітал Трейд-2» здолав «Шапіто», а «Вінфорт Магазин Круїзів» не зазнав жодних проблем у матчі з «Каноном». Кращим бомбардиром майстерліги з 21 забитим м'ячем залишається Сергій Нагорняк. На другій стрільці – Ігор Лагойда. У нього на 8 голів менше. Символічна збірна 8-го туру майстерліги має такий вигляд. Лігу «The Gold» відкриває поєдинок між «Камобайл Манзаною» та «Автохолдингом». Гру до своїх рук з перших хвилин взяли господарі. Команда провела коротку пристрілку і дещо затиснула суперника на його половині поля. На 9-й хвилині Сергій Панфілов вдало зіграв попереду і відкрив рахунок у матчі. Після цього обидва колективи дещо пришвидшили. Щоправда, особливої небезпеки у першому таймі вболівальники так і не побачили. Натомість перші хвилини другого тайму пройшли напрочуд активно. Панфілов скористався розслабленістю суперників і відразу після поновлення гри довів рахунок до 2-0. Після цього «Камобайл Манзана» затиснула автомобілістів на їх половині поля і спокійно розігрувала власні комбінації. «Автохолдинг» наважувався лише на поодинокі атаки. Гості вдало розіграли один із штрафних ударів і В'ячеслав Феруч відіграв один гол. Заключні хвилини матчу пройшли за переваги гостей. Однак зрівняти рахунок автомобілісти так і не зуміли. 2-1 «Камобайл Манзана» здобуває 7-му перемогу у 7 зіграних матчах. Перший груповий етап пройшли взагалі без єдиних потерь, тому закономірно було те, що ми були фаворитом. Ну, гра показала, що недооцінка суперника дуже багато значить. Тому треба настраюватися на кожен матч і грати. Несмотря там, какое место до этого заняла команда. Это уже новый этап. Будем по-новому настраиваться, пересмотрим свои некоторые ошибки. Будем идти вперед. Ну, не знаю, может, глупый гол пропустили, чуть-чуть начала нервозность появилась. До этого, когда 2-0, спокойно вели игру. Вот, а уже после того, как пропустили, чуть-чуть занервничали, может, из-за этого, я скажу, нервозность началась. Но я же еще раз говорю, будем работать над своими ошибками. Щодо інших результатів групи О, то Віндроу в складному поєдинку здолали Макстім Нову Пошту, Партизан обіграв Краб Джома Юкрейн, а Денис Вітанок розділили очки, зігравши в нічию з рахунком 2-2. У групі Пі доволі впевнено 3 очки здобула команда Вальцер. Цього разу господарі зійшлись в боротьбі з ФК «Нафтогаз Страхом».
Перші хвилини команди провели в битві за центр поля. Колективи продемонстрували високі швидкості і хороший рівень фізичної підготовки. Посередині тайму певною перевагою заволоділи господарі. Вальцер рішуче йшов в атаку, і як наслідок на 11-й хвилині команда відкрила рахунок. До перерви характер гри, як і її рахунок, залишився незмінним. У другому таймі гості додали в активності, щоправда, вже на старті це зіграло з ними злий жарт. Олександр Ткаченко отримав червону картку і залишив свою команду в меншості. Та скористатися чисельною перевагою господарі не зуміли, натомість суперник взяв себе в руки і продовжував активно діяти в атаці. Та Вальцер масовану облогу витримав з честю. Команда дочекалася свого шансу і під завісу поєдинку Анатолій Комар зняв всі питання щодо переможця. 2-0 – сьома перемога Вальцера у нинішньому сезоні. Щодо інших поєдинків групи, то флагман прогнозовано здолав Datastream. Нафтогаз України на останніх хвилинах дотиснув сервіт, а Апогей у непростому матчі відсвяткував перемогу над колективом Гріфін 2. Символічна збірна The Gold має такий вигляд. Silver D стартує поєдинком, в якому Build Group Management приймав Ізобут Олімп. Агресивніше поєдинок розпочали гості. Олімпійці провели коротку пристрілку і вже на четвертій хвилині відзначився Георгій Ткачов. Після швидкого початку обидві команди заграли активніше і раз по раз обмінювалися небезпечними моментами. Сміливіше попереду грали господарі, і це згодом дало свій результат. Build Group Management розвернули швидкісну атаку з глибини поля, і Гаврилюк відновив рівновагу у зустрічі. На перерву команди пішли за нічийного результату. Після поновлення гри Ізобут Олімп взяв ініціативу в свої руки. Простріл з флангу закінчився точним ударом Ткачова, який записав дубль на свій рахунок. Не встиг супернику говтатись після пропущеного голу, як молодик вибору м'яч в центральній зоні і точним ударом довів перевагу гостей до 2 голів. Після цього Ізобут Олімп перестав хвилюватися за результат і ще впевненіше заграв в атаці. Натомість господарі марнували 100% моменти. Гості у фінальній стадії були куди вправнішими. Спочатку гол забив Рижук, а у заключній частині матчу ще двічі відзначилися Сидоренко і Шинкарук. 6-1 – яскрава перемога Ізобут Олімпа. Сьогодні у вас день народження, ще один привід привітати. Подарунок самому собі чи просто фарт? Ну, чому ж подарок сам собі? Подарок команді, колективу, тому що це все одно ціле. Завжди особи на настроєння забивати, тому що це дуже приємно, радісно і при цьому ще й здорово підтримують колектив. Отлично зіграли, особливо після праздників. В інших матчах групи Р Профрембут у яскравому поєдинку здолав Євбас Говерну, а Віт без особливих проблем здобули позитивний результат у матчі з МЖСІ. У групі Q на складну перемогу здобув колектив GTI. В матчі проти Dota Group гості напрочуд успішно провели стартові секунди, і в одній з перших атак у воротах суперника розписався Костянтин Бідненко. Невдалий початок пробудив господарів, і Dota Group почали відверто ризикувати попереду. Команда непогано організовувала атакуючі дії, і всередині тайму це дало свій результат. Чергова атака гостей завершилася взяттям воріт.
Абрамов пробив з близької відстані і відновив рівновагу у матчі. Та після цього удача перейшла на сторону гостей. Спочатку Юрій Головін за удар суперника після свистка отримав червону картку, а через хвилину Дмитро Іжик використав чисельну перевагу і знову вивів вперед свою команду. Другий тайм зустрічі запам'ятався щільною боротьбою і майже повною відсутністю гольових моментів. Та заключні хвилини колективи згадали про вболівальників і почали частіше турбувати голкіперів обох команд. За 2 хвилини до завершення поєдинку Підвисоцький з допомогою рикошету зрівняв рахунок і, здавалося, виборов нічию для своєї команди. Та на останніх секундах матчу Біленко знайшов вільну зону у штрафній суперника і в один дотик переправив м'яч у ворота. У підсумку 3-2. Гольова перемога команди GTI. Сьогодні з дуже достойним суперником, яким, ну, з таким суперником ми ще не грали. Були сильніші, були слабіші, але команда мобільна во всіх лініях. І, опять же, хочу поздравити как бы, за хорошу ігру суперників і поблагодарити свою команду за позитивний результат і бажання не уступити. В інших поєдинках групи Q ITG в гольовій перестрілці здолав BGM, а Тако не відчув жодного супротиву в матчі з колективом «Столичний магазин круїзів». Щодо бомбардирів Ліги Д, то список голіводорів продовжує очолювати Олег Ясінський. У Зуєвича, Курдаса і Пустовіта на 2 м'ячі менше. Лігу І розпочинає поєдинок між Гермесом та Леруа Мерлін. На старті матчу команди провели коротку пристрілку і розвернули справжню боротьбу за лідерство. Перша частина матчу явного фаворита не виявила. Щоправда, під завісу тайму господарі почали активніше працювати на атаку і ще до перерви могли розпочатати ворота суперника. Та попри всі старання, відпочивати команди пішли з нулями на табло. У перерві гра пішла за тим же сценарієм. Команди рідко створювали небезпечні моменти, однак лідерство поступово почало переходити в руки гостей. Леруа Мерлін організували декілька непоганих атак на ворота суперника, однак на 20-й хвилині Костюк продемонстрував свої лідерські якості і вивів Гермес вперед. А через хвилину Олег Кучер довів рахунок до 2-0. Після цього команди дещо скинули темп і сконцентрувалися на боротьбі за центр поля. У підсумку 2-0. Прогнозований тріумф команди «Гермес». Гра сподобалася, легка після канікул. Суперник, ну, досить нескладна команда, але, як бачите, забили лише 2 м'ячі. Просто ще потрібно зігруватися. У нас молодий колектив, ми, в принципі, зовсім не зіграні. Але намагаємося грати так, щоб подобалося команді. Будемо старатися надалі показувати більш яскраву гру, тому що, в принципі, всі хлопці грали раніше в футбол. Правда, не футзал, а великий футбол, європейський. Ну що, будемо старатися. Ми легко вийдемо з цієї групи, про це ми навіть не задумуємося. Будемо працювати на майбутнє, там, кубок бізнес-ліги та інше. Ця перемога відправила команду на першу стрічку групи О. Свої перші очки також здобули Інтекс і PFC Україна. В групі Пі яскраву перемогу здобув Праймбанк. Банкіри не зазнали жодних проблем у грі з центральним офісом. Господарі напрочуд активно розпочали поєдинок. Команда чудово контролювала м'яч і протягом 2 стартових хвилин зуміла двічі розписатися у воротах суперника. Гості ж намагалися відразу скоротити відставання в рахунку. Та не встигли оговтатись, як на 3-й хвилині Ігор Гриценко забив ще один м'яч. Після цього Праймбанк продовжує надалі грати у свою гру. Команда вільно почувала себе поблизу воріт суперника і без проблем створювала гольові моменти. До перерви банкіри ще тричі розписалися у воротах суперника і повністю вбили інтригу в матчі.
таймі господарі продовжували насолоджуватися грою, а суперник намагався не пропустити ще більше. Центральний офіс після перерви у захисті виглядав набагато надійніше, однак під завісу поєдинку команда ще двічі пропустила. У підсумку – яскрава і абсолютно заслужена перемога колективу «Праймбанк». Три очки підіймають банкірів на першу стрічку, відразу за ними розташувалися «Каргон», який цього вікенду легко розібрався з командою МТС. Першу перемогу в лізі «Е» відсвяткував колектив УАПГ. Щоправда, стартові хвилини матчу з ФК САУ команда відверто провалила. Гості вдало розпочали гру, і Максим Шелудько забив швидкий м'яч. Після цього господарі почали ловити суперника на контратаках. Спочатку у воротах САУ розписався Зуєвич, а через хвилину це ж саме зробив Трюхан. Після локального успіху АПГ почали надалі діяти через контратаки. Щоправда, на останній хвилині команда пропустила випад на власні ворота і Шелудько оформив дубль. По перерві у АПГ виглядали переконливіше, і на 19-й хвилині Онуфрієнко знову вивів господарів вперед. Після цього гості почали ризикувати, однак пропустили ще два м'ячі і майже повністю втратили будь-яку надію на позитивний результат. До того ж, наприкінці матчу гравці САУ не використали декілька непоганих моментів і були змушені капітулювати з рахунком 5-2. В інших матчах групи Q Лебутік і Вінтрейд розійшлись миром, а Абіб у красивому стилі розібрався з командою Red. У групі R другу перемогу у нинішньому сезоні відсвяткувала прокуратура міста Києва. Цього разу прокурори покарали УАК «Хуліган» з Київ і здобули перші очки в лізі І. Гості доволі впевнено розпочали поєдинок і вже на стартових секундах почали доводити своє лідерство. На четвертій хвилині команда втекла в перспективну атаку і Козюра проштовхнув м'яч у ворота. А через дві хвилини Руслан подвоїв рахунок і оформив дубль. Хулігани намагалися не опускати руки, однак команда довго не могла знайти свою гру. Натомість прекрасний футбол демонстрував Руслан Козюра, який забив шедевральний м'яч і записав собі в актив третій гол. До перерви команди обмінялися точними ударами і пішли відпочивати за рахунку 4-1 на користь прокуратури міста Києва. Для поновлення матчу Козюра майже відразу оформив покер і зняв всі питання стосовно переможця. У заключній частині гри команди ще раз обмінялися забитими голами, однак на загальну картину зустрічі це вже ніяк не вплинуло. 6-2 – яскрава перемога гостей. В інших поєдинках групи R Зіман Бір розбив Хоп Шериф, а Баланс Агроцентр Єврохім здобув легкі три очки в матчі з Київстаром. Щодо бомбардирів Ліги І, то список кращих очолює Руслан Козюра, у Гунникова і Матвійчука на три голи менше. А зараз до вашої уваги найкрасивіші голи 8-го туру бізнес-ліги. Put your hands up for Detroit. I love.
На сьогодні у нас все. З вами був Сергій Пейчев. До нових зустрічей у програмі «Бізнес-ліга».